Добрий день! Сьогодні ми прямуємо до одного з найбільших на лівобережній частині України скіфських городищ. Потрапимо у пастку часу, та я розповім, чому тут майже не працюють чорні археологи, хоча свого часу викопували дерева з корінням. А також завітаємо до останніх жителів цього поселення. Саме це городище велике, як сучасне місто. Першими нас зустрічає офіційна табличка та місцевий охоронець. Це вже початок самого поселення. І далі дорога скінчилася, і йде ґрунтовка, вимощена місцевими мешканцями, які, до речі, часто тримають бджіл. Це вже і саме городище. Тут жили скіфські родини і на полі, і на місці старого хутора, і в лісі, який зараз зацвітає різними барвами. Але ці місця, так би мовити, поділ городища. Тут жили незаможні скіфи. Ближче до центру іде укріплена цитадель. Щоб потрапити ближче до центру, треба пройти через вузький прохід. З однієї сторони тут прірва, а з іншої – насипний рукотворений вал. І одразу помічаємо на цьому вході працю чорних археологів. Давайте підійдемо ближче. А по городищу, яке майже перетворене на ліс, цвітуть проліски та різноманітні види рясту. Ну а ми з вами продовжуємо рухатися городищем до самого центру, який захищає ров та ще один насипний вал. Біля парадного входу на бувшу ратушу нас зустрічає чергова табличка. Тут написано «Пам'ятка археології. Городище багатошарове. 6 століття до нашої ери. 4 століття». Хоча є інформація, судячи зі знахідок чорних археологів, що на цьому городищі люди жили впритул до 8 століття нашої ери. Це вже самий центр скіфського городища. Тут не пасуть корів, не збирають гриби, не влаштовують пікніки, хоча місцина досить красива, особливо влітку. Тут трапляються незвичайні речі, інколи пропадають люди, буває на дні, а буває на місяці. Тут було зафіксовано більше 10 пропажі людей. І так... Ничего себе. Нормально. Аппаратик. Ты кто? Це мікрофон. Забирай! В очах потемніло, вже телефон забирають. Про що я там говорила? І так. І ось, що я хотіла показати і розказати. Як я казала, судячи з знахідок чорних археологів, люди жили впритул до 8 століття тут. Це саме час, коли почали розвиватися городища на місці сучасного міста Ромен. Це означає, що люди якихось причин
кинули ці місця близько 8 століття та переселилися в Ромен. Тим паче географія розташування цих двох поселень практично зовсім ідентична. Величезний плаский останець, який омивається з 3 сторін річками, тільки під Ромнами і останець більший, і річки повноводніші, а так все те саме. І судячи по шурфам, які залишили чорні археологи, вони мають що показати і чим довести цю теорію. Але це ще не все. У центральній цитаделі був ще один потаємний вихід. Просто у прірву до лісу через 2 кріпосні вала. І ось це місце, яке знайшли шукачі скарбів. Що тут творилося декілька років тому, годі й навіть уявити. Я достеменно не знаю, що тут відбувалося 3000 років тому, але схоже, що тут відбувся величезний бій. І захисників міста, як і нападників, як показують знахідки працівників лопати та койла, тут полягло чимало. Звісно ж, після бою все було забрано місцевими жителями того часу, адже амуніція, зброя та метал були дуже дорогоцінними. Але й того, що залишилося непобаченим, незібраним, так би мовити, втопленого в грязюку, стало достатньо, щоб земля тут опинилася перемішаною з кінськими та людськими кістьми, наконечниками стріл, бойовими топорами та предметами прикрас як воїнів, так і коней. Наконечники стріл, які копачі називають насінням, тут місцями вигрібались копаючими по пів відра з однієї ямки. Де-інде викопували воїнів з усією амуніцією. Часто на таких воїнах та на горщиках з кінськими прикрасами виростали величезні дерева, тож шукачам скарбів доводилося їх просто викопувати. Так, ви коли-небудь бачили 30-метровий явір, викопаний як саджанець, а я ось їх бачу уздовж кріпосних валів городища. Це ж яка титанічна праця була зроблена заради знахідок. Хоча я багато бачила, що тут знаходилося, але бачачи такі титанічні земляні роботи, годі уявити, заради чого. Так ось, в один прекрасний день шукачі покинули свої пошуки. Ось так, вчора кипіла робота переважно вночі, а сьогодні мертва тиша. І по сьогодні ніхто з них сюди не повернувся. Але буває та заскакують зальотні новачки, але тих вже немає. То що там сталося? Достоменно не знає ніхто, окрім них самих. Але у мене є інсайдерська інформація, що копачі були чимось або кимось дуже-дуже налякані. Самі не повертаються і нікому зі знайомих товаришів по бізнесу не радять. Якщо міркувати логічно, то їх могло налякати 2 речі – люди або не зовсім. Якби вони налякались людей, то дехто міг би опинитися у лікарні, а то й бути вбитим, адже це не ті хлопці, які лякаються порожніх слів та погроз, та інформація б так чи інакше стала б явною. А якщо їх налякало щось потойбічне, вони дійсно бояться комусь щось розповідати, щоб не наразитися просто на насмішки. Та ефект був настільки сильним, що повторювати свій досвід ніхто не наважується. Навідріз за досить великі гроші.
Ну а поки на Скіфському городищі тиша та благополуччя, ми підемо до останніх мешканців цього урочища. До них веде ось ця стежина. І, звісно, це не люди, а сім'я барсуків. Коли ми сюди йшли, ми напевно не знали, чи живуть тут тварини, чи можливо з ними щось сталося, але система стежок, які ведуть до помешкання, одразу все розповіла. Барсучки вигрібли старе листя з нори, а ось чи є барсучата невідомо, адже на даний час вони занадто малі, щоб виходити з нори та залишати після себе будь-які сліди. Ось така прогулянка вийшла по містичному городищу, яке має площу практично як сучасне місто, захищеного декількома кріпосними валами та ровами. І тільки я ще розповім, що, скоріш за все, воно жило не тільки довше, ніж написано на табличці, але й засновано раніше. У нижчих шарах тут знаходилися ще киммерійські прикрашаючі бляшки. Ну, а нам час уже збиратися. Час минає, бджоли місцевих мешканців працюють, і нам час готуватися до нових цікавих подорожей. Тож дякую вам усім велике за увагу, час та перегляд. Бажаю гарного дня. Ще побачимося, до зустрічі!